11 серпня близько 17:00 на територію обласної інфекційної лікарні заїхала швидка з дівчинкою, яку направили сюди із підозрою на COVID-19. Такий висновок зробили лише за ознакою наявності високої температури у дитини. Та насправді у дівчинки та батьків не було ніякого контакту з хворими на інфекцію. І класти її у одне відділення до хворих немає приводу, говорить виконуючий обов'язки директорки комунального некомерційного підприємства Миколаївський обласний центр лікування інфекційних хвороб Світлана Федорова. Дитина залихоманила. Сімейні лікарі або лікарі, які приїжджають, вони не можуть ані виключити діагноз коронавірусу, ані підтвердити його, бо для цього треба робити тести. Тести робляться від однієї доби до трьох діб. Навіть якщо в сім'ї немає коронавірусного батьків, то у дитини ми не можемо не заподозрити. Що робиться? Беруть цю дитину, яку вчора зняла. І цю дитину везуть сюди. На сьогодні в мене нема провізорного. Що це таке провізорно? Це для непідтверджених випадків. На сьогодні всі відділення в нашій лікарні працюють під коронавірус. Світлана Федорова говорить, обласний центр лікування інфекційних хвороб готовий приймати дітей із підтвердженим COVID-19 лише з 7 років. Наразі на базі вже зареєстровані 5 дітей з COVID-19. До 7 і без тесту їх мають вести до іншої лікарні на обстеження. Дівчинку, яку привезли 11 серпня, виконуюча обов'язки директорки намагалася відправити до комунального некомерційного підприємства Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня, де є інфекційне відділення для дітей зі спеціальними боксами. Не на камеру головний лікар Олександр Пліткін говорить, що таких дітей лікарня не може приймати, бо не укладали угоди по ковіду з Національною службою здоров'я. Дівчинку швидкою вони таки забрали до відділення з вірусними інфекціями. У неї виявили фарингіт. Тетяна Макушева, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.